Індійський уряд почав створювати в Гімалаях масштабну інфраструктуру. Тут будують гідроелектростанції, залізницю та автомагістралі, які допоможуть військовим захищати неспокійний кордон із Китаєм. Але як це грандіозне будівництво впливає на навколишні села? Дивіться в сюжеті. Родина цього чоловіка жила в індійському штаті Уттаракханд поколіннями. Але тепер він та інші мешканці села Марода мусять переїжджати. Земля навколо села почала осідати приблизно півтора року тому. Тоді глибоко в Гімалаях почали будувати нову залізничну колію. Ми жили тут покоління за поколінням, а тепер село дійшло до такого стану неймовірно. Уряд прем'єр-міністра Нарендри Моді створює в Гімалаях масштабну інфраструктуру. Тут будують гідроелектростанції, залізницю та автомагістралі. Але деякі з цих проєктів здійснюють на нестабільних гірських схилах, які раніше вкривали льодовики. Це порушує екобаланси, спричиняє суви, раптові повені, а тепер і руйнує села. Останніми тижнями в центрі уваги було місто Джошимат, що приблизно за 100 кілометрів від Мароди. Там на початку січня почало тріскатися понад 850 будівель, а деякі і повністю зруйнувалися. Свій дім покинуло більш як 900 осіб. Тут усе лишається тільки в спогадах. Усі їдуть. Що ми можемо вдіяти? Експерти кажуть, що в Джошиматі причиною лиха стало будівництво ГЕС. Для неї прорили тунель, але попередніх досліджень не проводили. У місті також була неправильна система стічних вод. Як наслідок, дощова вода проникала в гірську породу, через що утворилися порожнини. Загалом у регіоні прорили 83 кілометри тунелів. Роботи ще 18-го року через суд намагалися зупинити природозахисники. Але у 21-му році Верховний суд дав будівництву зелене світло, бо велика мережа автомагістралей та залізничних колій допоможе індійській армії захищати неспокійний кордон із Китаєм.